Шестирічна дівчинка та її дідусь загинули під час обстрілу селища Великий Бурлук на Харківщині. Мама дитини у важкому стані. У середу ввечері окупанти скинули керовані авіаційні бомби на залізничний вокзал. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Саме в той момент родина проходила повз та потрапила під обстріл. До цього ворог вдарив по Куп'янську, влучили поряд з кафе. Поранення дістали п'ятеро людей, ще двоє загинули.